Що ж, друзі, після фотошуту, який ми сьогодні зробили, прийшов вечір, і я вирішив поработати над деякими проєктами. У нас був ордер на 2 вази, тобто не на 2, а на 4 вази, просто 2 різних кольорів, або 2 різних стейна. Що ж я зараз над цим працюю? Давайте я вам покажу, що я роблю. І одночасно я роблю і буду робити, покривати стейном ще такі подставочки інтересні, красиві. Я їх буду робити 7 штук різних цвітів і пробувати їх потім виставляти на продаж. Подивимося, що з ними будемо. Давайте я пройду і покажу вам. Що ж, друзі, ось я тут працюю. Підготовив 2-4 вази. Це буде Reinok, буде використовувати для оцих 2 морілку, оцю морілочку. А зараз буду красити оці 2 штучки і оці 2 подставочки. Це для клієнтів, які вже заказані. А це я зробив подставочки і буду виставляти на продаж. Я їх покрию Special Walnut. Подивимося, як вони будуть виглядати. Одна отака от довгенька получилася з такою красивою текстурою. І одна така менш текстура, трошки більш така рівніша, але дуже красивий сучок тут. У мене ще є 5 штук заготовлених ось тут, ми їх будемо красити інакшими цвітами. Ну що ж, зараз ми гарно скриємо морілочкою. Перше ми поїдемо популярною Special Walnut. Мочаємо. Спочатку внутрі пройдемо. Special Walnut — це один із самих популярних стейнів, які в мене є, які постійно люди заказують. Він такий сетл, такий легкий, не є дуже такий, ну, крепкий, достатньо приємний колір стейна. Так, все. Зараз хай трошки полежить, набирається. Остатки витираємо просто. Ось такі в нас получилися по цвету вазочки. Отак внутрі, а отак з іншої сторони. Слідуючи, ми зараз будемо робити оцю подставочку. Скривати. Так, мочим. Покриваємо внутрі, хорошенько пройдемо. Все, так. Основну, саме приємна сторона робити. Втираємо. Гарний цвіт, дуже для цього, дуже приємний. Все, тепер його ми положимо, і хай воно собі чуть-чуть набереться. Отак. І будемо витирати. І ще ми одну зараз зробимо оцю. Так.
Вообще красота. Беремо витирати оцю вже. Ця підставочка готовенька. Підемо поставимо, хай сохне. Тепер цю витираємо. Що ж, і друга у нас готова досочка. От так виглядає друга. Слідуючи ми будемо дві штуки, дві вазочки отаких красити в цвіт ринок. Більш темний, більш такий серйозний, чорний. От такий він. Чорний-чорний. Тепер проходимо передок. Ми його довго тримати цього разу не будемо, бо цей дуже зразу темне стає, тому його зразу і будемо витирати. Так, все, сразу же приступаємо до витирання. Раз. Собі. Ось такий прикольненький цвіт. Гавай. Мені дуже подобається, дуже подобається. Так, і ще ми зараз робимо одну. Тепер подставочку робимо. Так. Скриваємо брілкою вверх. Як вам, друзі, пишіть? Подставочка така. А тепер із ліжки просто витираємо. І ми отримуємо вже фінальний результат. А ще як воно висохне, воно стане гей. Красиве. Ось так. Протираємо добре. Все лишнє треба витерти гарно. Така от получилася подставочка. Що ж, друзі, слідуюча подставочка ось така йде, доволі широка, тут такий вже гарний, приємний цвіт. То я думаю, що ми її покриємо ось такою от морілкою, називається Weathered Oak. Тобто вона дуже-дуже світла, практично буде давати натуральний колір дерева. Що ж, поекспериментуємо, подивимось, що буде людям подобатися. Це така світленька, бачите? Зовсім світла мурілка. Якщо вже дерево має гарну текстуру, то її краще таким покривати, а тоді виділяє наоборот тканину дерева гарно. Ну, з цією менше шансу, що щось піде не так. Вона більш така легша, менше требовательна, бачите, вона як водичка.
зараз пройшли всі оголочки. Треба контур пройти. Так. І ось тут пройдемо. Тепер пройдемо, щоб тут було чистенько. Убираємо і проходимо тепер верхушку. Саме основну часть. Просто почерпнемо тканину доски. Це у нас буде сайпрес, кіпаріс. Такий дуже приємний цвіт. Якщо вже дерево має гарну текстуру, то краще так. Зробили досочку, і це поки що один із моїх самих улюблених, самих любимих цвітів, цвітов мурілки. Дуже такий приємний, він просто почерпнув і нічого другого лишнього не додавив. Таке би, як натуральне дерево, получилося геть. Weather Oak називається. Звісно, Weather Oak не для кожного дерева і не для кожної доски підходить, то треба експериментувати, пробувати. Для мене, у мене деякі не сильно красиво вийшло, а от для цієї досочки якраз підійшло дуже гарно. Мені дуже сподобалось. І так, друзі, слідуюча у нас іде мурілка Provincial 2.1.1. Ми будемо нею покривати оцю досточку, цю підставочку. Думаю, що буде гарно. Надіюсь. Ми будемо, як ти кажеш, надіюся. Так як я дещо друге покривав цю морілку, і мені цвіт дуже сподобався. Що ж, побачимо, що зараз вийде з цією досочкою. Ну що, пробуємо вскривати. Так, вона більш чорна, але теж жидка дуже. І темна. Жидка. Все в одному місці трошки перетримав. Бачите, темніше сразу стало, чим тут. Дуже трошки така привередлива, впітується крепше в одному місці і робляться п'ятна, так само я бачив, ось тут теж те саме виходить вже. Треба зараз добре впітати його. О, бачиш, п'ятно виходить, я капну все, зразу вже. Щоб постояло чуть-чуть. Да, бачите, чуть-чуть капля появилась. Раніше капнула і все. Вже чуть-чуть видно. Чутенько вже просвічується. От воно як. Оце. Більш треба акуратніше з цією працювати мурілкою. З цим кольором. Хоча це дуже приємний. Він такий популярний. Такий більш до walnut або до горіхового цвіту. Цей треба дуже швидко робити, зразу покривати, щоб більш-менш було кругом рівномірно. Так, глянемо з цієї сторони, бачите, так і залишилося отут. Зараз ми трошки протремо. Все-таки от. Хоча трошки вирівнялося вже, але все ще видно. Витираємо і дивимося, що у нас виходить. В фіналі, це найважливіше. Фінал іменно. Так, зразу світліше є. Бачите? А, пуші не видно, немає. Але з цією мурілкою треба бути поакуратніше. Вона більш така.
І так, друзі, ось наша поставочка вже в фінальному виді. Ми її зробили. Тут такий вже темний цвіт вийшовся, тому що ми знизу не покривали спеціальною жидкістю, тому що воно все одно буде знизу, а зверху тільки покривало, щоб більш-менш рівномірно було. Що ж, друзі, слідуючу буде морілку використовувати, називається Dark Walnut 2716 від компанії Minwax. Це одна із самих популярних морілок. Її практично пользуються всі. Одна із самих таких ходових. Її красять там і лісниці, і столики, що тільки не красять. Так що попробуємо зараз і нею покрасити нашу оцю поставочку, таку довгу. Надіюсь, вона себе оправдає. І ще раз, ми пользуємо дерево кіпаріс, сайпрес. Що ж, подивимося, як получиться у нас оця досочка або ця підставочка. Скриваємо. Чорна. Сразу же. Ну, вона чувствується трошки густіша. Да, вона густіша, ніж предыдущая. Да, вона густіша. Але теж тече. Значить, протікає. Треба торопитися, щоб по-бусіньку, бо теж, можливо, можна ушибки робити. Привередлива до ушибок. Так, скриваємо швидко все. Так, убираємо лишнє. Все, переворачуємо. Так, потеки тут пішли, протрем зараз їх швидко, щоб... І починаємо мазати. Ух ти, розляпав! Торопимося, щоб мінімально... Затираємо по волокнам, в направлінні волокна розтираємо. Все. Оце у нас саме популярна морілка. Сара, витрим. І вона стане світліша. Поки що хай чуть-чуть постоїть, щоб вона пропіталася. І будемо витирати. Та, тут не розливав я. Неакуратно працюю. О, такий темний. Що ж, закінчили ми покривати морілкою оцю досочку. От такий от інтересний цвіт вийшовся. Black Walnut – самий популярний колір, самий ходовий тут в США. Практично у кожної людини, хто займається хоч якою-небудь роботою вдома, там, наприклад, обов'язково вдома в їх є отака морілка. Що ж, отакий от результат виходить от Black Волнута. Поставимо тепер, хай сохне. І трошки позже подивимося разом, що воно з себе представляє. І так, друзі, будемо покривати уже останньою морілкою. На сьогодні буде остання подставочка, яку будемо красити. Ось вона така інтересна. Тут такий виходить сучок і навіть тут виходить. Я думаю, як для поставки буде доволі красиво. Це... Буде така дуже темно-чорна практично морілка. Це вже на любителя. Вона така сіровата. Називається ця морілка
Брайер смок. Така сіра виходить. Вона густа, набагато густіша, ніж другий. Бачите, вона така, як краска пущіша. Вона так сильно не тече, як предыдущая. Ох, як пошла краска сюди. Закриваємо повністю всю досочку. Волоскам закрашуємо. Чуть-чуть чекаємо і будемо зараз витирати. Подивимося, що це буде за цвіт. Як кажеться, ще цю морілку не использував на кіпаріс. Ну що, пора витирати. Ого. Вона багато плотніша. Ось такий цвіт просвічується зараз. Тут треба добре витирати, добре, щоб була. О, мені кажеться, подобається. Даже непогано виходить. Взагалі просто. Сіроватий цвіт. Ще ж перевернемо, зараз уберемо все остальне тут. Представляю для вашого обзору оцю подставочку із морілки, покрита морілкою Брайер Смок. От такий от колір получився в нас. Я думаю, що файно вийшло. Ну що ж, треба ставити, хай підсихає, сохне. І тоді можна буде побачити фінальний результат всієї разом. І так, друзі, ми закінчили покривати морілкою подставочки. Тепер ми хочемо вам показати їх вам, щоб ви подивилися і написали своє мнення в коментах, друзі. Що ж, дивіться, що у нас вийшло. І так, от такі от поставочки вийшли. Зараз ми їх покажемо вам спочатку. Перевернемо знизу, зверху, знизу. От так. І оце зверху. Такі декоративні подставочки будуть. Live Edge називається по-американськи. Чорна така вийшла, інтересна. А це все один колір, тільки це виходить кіпаріс дерево, а це обикновенна сосна. Отака різниця між кіпарісом і сосною. Оце все кіпаріс. Кіпаріс дуже класно має текстуру, і він такий особливо подобається, коли ти робиш щось таке live edge. Сосна, вона не так, вона більш простіша. В основному люди і пользуються, і роблять всі свої декорації, всі свої речі із сосни, із цього дерева. Це дуже рідкісне дерево, мало хто з нього щось робить. Це також сосна, а це вже теж кіпаріс. Що ж, друзі, давайте пройдемо і покажемо вам. Це мурілка називається Briar Smoke. І це від неї колір на кіпарісу. Це, виходить, у нас Weather Oak. Це мурілка номер 2. Це буде номер 1. Це номер 2 мурілка. І це отак виглядає покрита мурілкою подставочка. Далі у нас йде третя мурілка Provincial. І оце від неї результат.
Далі у нас іде четверта мурілка. Вона називається Dark Walnut. Це саме популярна мурілка серед дуже багатьох людей. Вона зробила це дерево дуже таке темне. Дуже багато його люблять робити покриття століків, там ручки, коротше, ступеньки і так далі. Дуже багато цим кольором покривають. Слідуючий популярний дуже цвіт, це йде також Special Walnut. Special Walnut – це йде Dark Walnut, а це йде Special Walnut. Він світлий, виходить. І оце, виходить, ми зробили для клієнтів дві вазочки, а ету ми зробили для продажі. Подивимося, чи зможемо його продати. Оце так получився Special Walnut. І це був п'ята мурілка, а це вже тепер іде шоста мурілка Рейнок. Чи Ронок. А, навіть не знаю, як правильно прочитати, назвати. Якесь таке названня інтересне. Ось так виглядає сосна, а оце так виглядає кіпаріс. Що ж, друзі, перед вами всі шість мурілок. Що ж, пишіть так, який вам найбільше сподобався? Мурілка 1, мурілка 2, 3 мурілка, мурілка 4, 5 і мурілка 6. Ну що ж, чекаємо вашу думку в коментах, а ми з вами побачимося в слідуючих відео. До зустрічі, друзі!